де була? Тут була. Я з тобою не виїжджаю, нема сенсу, нема... Нема бенз. Я так. А що? Що за мотор? Тут? Не знаю. 3.0 турбу сказав. 3.0 турбу. Так. Ну, а як ти думаєш? Як гольф спраль турбу. Класний. Багато разів? Буде. Зараз буду дуже швидкий машиною їхати на старт.